Радіо Лада. Радіо Лада. Сьогодні в мірі много людей, котрі осталися не дуже багатими, середняками, може навіть і ниже середнього. Но за те, що мають духовне зрення, вони більше не потребують. Якщо б любому чоловіку тепер предложили варіант, ти бідний чоловік, у тебе пенсія слабенька, не маєш доброї хижі, давай, ми тобі виколемо очі, будеш сліпий, но дамо ти мільйон. Хто согласиться з нормальних людей? Наоборот, забирайте собі, а я хочу видіти. Іменно ця фраза нині в Євангелії ключова. Наші люди під Карпатами 1000 років сказали Богу, ми хочемо видіти, хто ми. І ото видіння сохранити до кінця життя. А видіння наше сохранило наших людей у православії. Навіть якщо частинка людей пішла в унію, там все теж частинка держить старого, хоч не дуже мають там можливість говорити, але теж держаться. А значить, віра в Бога правильна дає зрення. Слідовательно, якщо лікар в Ужгороді 40 років має практику, лікує і успішно лікує, то хто йому може прийти з молодих, малих, недорослих лікарів, казати, ваша методика недобра? Лікар йому відповість, моя методика лікувальна, спасительна, успішна, а ти, хлопчику, іди собі, доучися. Ми теж сьогодні відповідаємо всім советчикам нашим, ідіть, зубріть закони, або зубріть день і ніч, не їжте, не пийте, а коли будете знати закони, то прийдіть. Радіо Лада. Радіо Лада. А ми через покаяння, через віру в Бога поможемо вам, бися відкрили і ваші очі. Ви сте бачили, наскільки ви упали. Да, ви маєте гроші, маєте якісь там посади, но зрення у вас не є. Не є віри в Бога, а значить не є зрення, а значить не є людини. Сьогодні іменно сліпі, коли дістали благословення від Ісуса, нараз прозріли. Що інтересно, казав їм Ісус, не робіть мені рекламу, то мені не треба. Но вони з такої радості великої, куди їм ходили, вони казали, нас ісцелив Ісус. Оту радость розносили. Звісно, ми теж не хочемо робити нашу релігію рекламу. Проповідь і реклама – це різні речі. Проповідь – це ставиться на вітрину, кажемо людям, от тут маємо дар Божий, ко хоче прийміть. Що таке реклама? Спорчений товар починають хвалити. Це все таке м'ясо, таке червоненьке. Та воно раз промитоє там у супермаркеті, але ви знаєте, яке воно лічебне. Це є реклама. Проповідь наоборот. Будьте осторожні, люди, в виборі. В цьому мірі будете много мати предложення. Відкрийте очі. Наш народ з відкритими очима вибрав православ'я спасительне, візантійське. Якся підняла буча у сліпих. Сліпі почали кричати, у них недобра віра. Ми сьогодні кажемо общу молитву. Господи, прости сліпих, котрі до нас лізуть нас учити, будучи з катарактами на очах. Прости їх, бо вони деколи то роблять не знаючи, а деколи роблять сознательно, творя зло. Радіо Лада. Радіо Лада. Ми кажемо, Господи, ми живемо свою сім'ю, наша держава, наша сім'я, та не можемо сердитися на всіх. Ми кажемо, Господи, пояжи злобу злих людей, подержи сліпих подальше від нас. А от зрячим, Господи, відкрий перспективу, щоб у всьому світі і себе спасали, і сім'ї, і родичів, і родину, і наш край, і наше древнє місто Ужгород, і щоб потрудилися, кілько лиш можуть в інтересах цілого общества і держави. Така молитва в нас діє. Таку молитву нам благословив наш блаженніший митрополит Онуфрій, величественний патріот церкви і держави. І що ви думаєте,
як го критикують. Зрячого чоловіка, зрячого духовника, первопредстоятеля, впереді стоячого, сліпі критикують. А він призиває всіх нас: моліться, не сердіться, такі часи настали. Мусимо й то перетерпіти, бо лиш так поступаючи, тільки сліпі роблять біду і не розуміють, куди йдуть. Но тільки зрячі способні державу будувати, мир творити, успіхи приносити, спасати душі свої тут на землі, бути дітьми церкви, зрячими дітьми церкви, а у вічності, зробивши свою місію тут на землі, перейти у небесне царство, у царство зрячих. Радіо Лада. Радіо Лада. Хто собі що вибрав, казав Христос сліпим. Ви чому стали зрячими? По вірі вашій ви стали зрячі. Сьогодні сліпі не вірять Бога. Боже мати, благослови наш народ, щоб ми були народ зрячий, розумний, трудолюбивий, мирний, молитвенний, легко прощаючий обіди, бо так поступаючи, і ми добрі діти церкви, добрі громадяни держави. А у вічності, звісно, віримо, що будемо і наслідниками Царства Божого. Радіо Лада. Радіо Лада.